Найбільший у світі пиріжок самоса спекли в Лондоні. Страва заважки 1,5 центнера потрапила до книги рекордів Гіннеса. 10 кухарів готували її понад 15 годин. Змайстрували навіть спеціальне обладнання, щоб підняти величезний пиріжок і опустити в чан із розпеченою олією. Після того, як судді зафіксували рекордну вагу самоси, його відразу розділили на шматки і відвезли безпритульним.